Серед тих, хто плаває на пляжі Митницький, качки та трирічна Олеся. Купатися доньці у Дніпрі не забороняє, каже пан Вадим, але пильно стежить, щоб дитина не ковтала води. До цього ми приходили, там десь тиждень 3 назад я був. Вода була більш-менш нормальна, ну тільки зелена, зацвіла, як будто б вона і все. Но она, опять же, утром может быть зеленая, а к вечеру может быть уже чистая. А почему запретили, не знаю. Валентина Пугач з онучкою сюди приходить щодня, але віднедавна, говорить, не купаються, а лише бавляться у піску. Поки що не пускаємо. Не пускаємо. Я вважаю, що якщо заборона є і лікарі виявили таке за паличку цю, значить потрібно дотримуватись певних правил. Це ж наше здоров'я. Навіщо ж нам його самим псувати його? Просто відпочивати, дихати свіжим повітрям, насолоджуватися літом. Ось у нас скільки пісочку, лопаточки, все у нас є, ми будуємо собі замки. Замість річки, говорить пенсіонер Ігор Пигушин, купається під душем на пляжі у сонячну погоду, а у хмарні дні читає книги. Книги читаю, ну так, спортом бігаю по там, є де бігати у нас тут. Коли раз іскупаюся, так он душ є. Зараз вода ще чиста стала, а то вона була грязна, то вона була зелена. Ну що, зелена іскупався, то грязний вийшов, то ти йдеш туди вже під душ. Попри табличку про заборону, містяни йдуть до річки купатися, переповідає охоронець пляжу Віктор. Поки купатися не можна. Ну, це ж люди такі, вони ж різні були. Проби води на черкаських пляжах були відібрані 4 липня. І у них виявили відхилення, каже керівниця обласного центру контролю та профілактики хвороб Людмила Кравченко. На пляжах, які офіційно мають статус. На сьогодні мають офіційний статус 3 пляжі. Відповідно проведених досліджень від 4.07 виявлено перевищення показників на пляжі Митницький по 2 показниках. А саме по водневому показнику та по показнику лактозопозитивної палички. Показник лактозопозитивної палички перевищує майже у 5 разів. Це говорить про те, що йде бак забрудненість води, водойми. А ще вода не відповідає нормам на Казбецькому та Соснівському 1. Вода має специфічний запах через цвітіння водоростей. Це може бути небезпечно для здоров'я людей. У разі потрапляння у організм людини може призводити до гострих кишкових захворювань. Тетяна Недбайло, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.